Російські рятувальники знайшли одного з трьох зниклих на Ельбрусі українських альпіністів. За попередньою інформацією, це житель Дніпропетровська Роман Куций. Вже відомо, що чоловік в тяжкому стані, зараз його транспортують до лікарні. Рятувальники шукають ще двох альпіністів із харківської групи. Пошуки ускладнює негода. Троє українських альпіністів, які брали участь у сходженні на Ельбрус, відстали від групи і загубились напередодні увечері.